А долучаємо до етеру Олега Пастернака, політолога і кандидата історичних наук. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Давайте по історичним паралелям. Ви кандидат історичних наук, все ж таки. От те, що відбулося на Росії, кажуть, це затаскана, я розумію, що для вас фраза, що історія рухається завжди по колу. Так от, оце коло, яке ми зараз спостерігаємо, ми вже десь Росія його проходила. До чого це найближче по цьому колу? По наслідкам, по подіям? Пане Олеже? Трішки б маємо проблеми. Кудись ефір зімкав. Якщо порівнювати Російську Федерацію і історію сучасну з тими миттєвостями, які були в її історичному розвитку, то зрозуміло, що дуже напрошуються паралелі з Корнілівським путчем в 1917 році, коли армія повстала проти тимчасового уряду, але на той час розкладка політичних сил була інша. Будь-які історичні паралелі, якщо робити, це дуже вигідно Путіну. Поясню чому, тому що в своєму історичному зверненні ця людина підкреслювала, що там теорію розбрату, наскільки важливо єднання, наскільки важливо довіряти владі, оскільки Микола II після Першої світової війни, в принципі, її втратив. І начебто Путін ламає цю історичну тенденцію, да, що він, незважаючи на ті всі історичні паралелі 17-м роком, але він зміг осідлати і опанувати ситуацію і фактично вивести Росію на правильний шлях розвитку. Так, в принципі, він може представити цю ситуацію. А якщо говорити в цілому по наслідкам, то вони катастрофічні для його особистого режиму і іміджу, і катастрофічні для федеральної влади в цілому, оскільки вони продемонстрували її повну безпорадність, нікчемність, слабкість і крихкість, як ніколи. Місцева влада взагалі займала очікування, була на узбіччі процесів. Правоохоронні структури, Росгвардія, ФСБ показали ницість і неспроможність справитися з потужно організованою, точніше не так, з організованою, але все ж таки армії, приватної армії, але яка трималася в основному на авторитеті Пригожина. Тому при всіх історичних паралелях, які можна зробити, я думаю, що ця ситуація має власне особливий аспект характерних тенденцій власне для Росії саме зараз. Ну от секретар РНБО Данілов сказав про те, що це от написав до себе в себе в Фейсбуці про те, що це вже є початком розвалу Росії. Ми, спостерігаючи оце от протягом минулої доби, теж думали, що це початок кінця Росії, але виявилося, що кінець можна трішки відтягнути. От, то це все ж таки відтягнутий кінець, початок розвалу, чи ми ще будемо бачити зовсім інші колінкори, пов'язані з цією подією? Дивіться, є бажаний сценарій з точки зору наших емоційних очікувань і бажання бачити якусь вендетту, помсту. А є реальний сценарій. Бажаний сценарій говорить про те, що велика маса українців хотіла б розвалу Російської Федерації. Я так само і вам відверто в ефірі скажу, це один був би з найкращих сценаріїв гарантії безпеки України. От через півмісяця будемо з вами обговорювати гарантії безпеки НАТО, то повірте, найкращою гарантією безпеки України є саме розвал Росії. Але не можна брати аналогії з Радянським Союзом і білоруським синдромом, враховуючи, що задіті досить тонкі струни масової свідомості російського населення, яке звикло в державній величі, в ефемерній єдності Російської Федерації, переносити і компенсувати свою матеріальну недбалість. І тому в Росії віра в царя, культ такої народного поклоніння, вони безпосередньо пов'язані з соціально-психологічними очікуваннями.
Тому з точки зору палітри і зараз масової свідомості не спостерігається тенденцій, да, коли там деякі росіяни допускали б навіть розвал Російської Федерації. Але інший аспект досить більш цікавий. І, до речі, Пригожинський бунт, він підсилює оці тенденції. Велика частина суб'єктів федерації вже починають обзаводитися приватними арміями. Деяка бюджета базова, да, бюджета серйозна суб'єкт федерації, вони розуміють, що постійно ділитися коштами з Москвою ну, надоїдає, що є можливість, да, опанувати певні сепаратистські тенденції. І фактично всі зароблені кошти. І мова йде про Урал, мова йде про Сибір, мова йде про регіони, які є, в яких є великі нафтові і газові родовища, які, в принципі, є енергосамодостатніми, бюджетосамодостатніми, і величезну кількість коштів дають в Москву. І коли вони побачать крихкість федеральної влади, вважайте, що в цих територіально-національних анклавах можуть розпочатися певні цікаві відцентрові децентралізовані процеси. Так само це стосується і деяких національних окраїн, це і Північний Кавказ, це там Калмикія, Удмуртія, Башкирія, всі інші регіони. Тобто за дії певних внутрішньо сформованих об'єктивних обставин розпад Росії можливий. Але для цього треба фінансова основа, щоб суб'єкти федерації відчули, знаєте, цей присмак грошей і того, що силова вертикаль федерального рівня ослаблена. І друге, потрібен крах ідеї імперської єдності Росії, який є виключно штучним нашаруванням, але який тримається на іміджі Путіна, на зовнішньополітичних ефемерних успіхах начебто Росії тощо. Коли ці дві обставини зрезонують, процес буде розпущений. Але, знову ж таки, щоб скоріш за все, буде якась проміжна стадія, коли Росія перетвориться в конфедерацію, да? Ну, через деякі об'єктивні обставини. А повний розпад – це, скоріш за все, найбільш радикальна і поки що віддалена перспектива. Тобто ми не будемо спостерігати найближчим часом того, що називається розвал Росії. Ми будемо бачити поступове згасання її. Власне, як ви кажете, ще й можлива конфедерація, як проміжна, проміжний етап. Але як це може сколихнути, наприклад, ну, ця ситуація може вплинути на імідж Путіна, в якій позначиться в соціології? Ми знаємо, що, в принципі, Путіна підтримує, за даними того самого Левада-центру, десь там 85-85% росіян, які вважають, що все, що робить Путін, правильно. Хоча, так як зустрічали, наприклад, Пригожина в Ростові-на-Дону і проваджали, ну, це, в принципі, було досить показово. В принципі, це... Як це може взагалі похитнути віру от оточення простих росіян в те, що цар та оказується голий? Ну, напевно, це актуально для демократичного суспільства, правда? От для України, де є змагання рейтингів, де є змагання комунікативних процесів. В Росії це давайте робити поправку на тоталітаризацію суспільства, на низьку авторитарну політичну культуру, не звикло до демократичних процедур. Напевно, останній промовистий приклад – це голосування в повідні часи щодо поправок до Конституції Російської Федерації. Найбільш брутального знущання над виборчими процедурами, ну, важко уявити мені, як, наприклад, політикологу, який там розуміється, що таке виборчий процес. Ну, є подібної картини, там навіть не в навіть деяких азіатських суспільствах важко було б спостерігати. Але в Росії воно було. Тому Путіну, в принципі, питання рейтингу зараз це не питання історичного його вживання. Найбільша небезпека його владі – це не народонаселення Російської Федерації, яке можна тримати як біомасу в столі за допомогою медійної пропаганди. І, до речі, Російська Федерація це демонструє
як один з найкращих кейсів, як тривалий час спекулювати на імперських комплексах, на паразитувати на масовій свідомості величезної маси населення, десятиліттями тримати, да, навколо культу особистості, навколо Путіна. І, в принципі, оці цифри на так званих виборах його, ну, якщо навіть припустити, що це десь домальовано, але воно більш-менш відповідало, да, певним прагненням електоральної маси, які позбавлені були альтернатив. Тому, в принципі, йдучи на президентські вибори восени 24-го року, у Путіна немає проблем. А. Медійний фактор під його контролем. Б. Адміністративний ресурс здатен Росії робити таке диво. Власне, вибори губернаторів і муніципальних властей це постійно демонструють. А ось що небезпечно для Путіна, це змова в його оточенні. Це змова в середовищі військових. Власне, тому він виглядав перелякано і розгублено. До речі, це вперше, коли, ну, ми спостерігали настільки імпульсивний спіч диктатора російського, наскільки невпевнену поведінку. Уявіть собі, людина, яка починала від того, що треба мочити, вибачте, в сортирах, терористів там, яка розправилася з жорстко віддавши наказ в театрі на Дубровці, яка, в принципі, посміхалась, коли його питали, що сталося з атомною підводною лодкою «Курськ», яка, в принципі, здатна до досить нестандартних і жорстких ходів, змушена була домовлятися з ким? Своїм поваром, з лідером приватної військової кампанії, ще й за посередництва свого сателіта, якого він не поважає. Уявіть, яке це приниження. Тому західні заголовки ЗМІ сьогодні, вони абсолютно реально співпадають з ситуацією і досить правильно вказують на оцей компонент. Відбулося масштабне приниження Путіна, навіть не на весь світ. Це, в принципі, йому не суттєво, а саме для тої частини російської аудиторії, яка цікавиться політикою, яка вже розуміє, що не те, що там король голий, ні, що цар виявляється паперовим, він вже не той, він втратив шарм людини, яка здатна швидко вирішувати певні проблеми. Ну, в нього завжди був образ такого альфа-самця, який плекали в тому числі і пропаганда російська. Добре, якщо зараз виключити пропаганду російську і просто от суспільство залишити в спокої російське, от ви як історик вважаєте, воно може швидко одужати або прийти до тями? Чи, в принципі, тут нічого не допоможе? Тут тільки клініка і класика. Гарне, до речі, питання. Якщо уявити собі умоглядну ситуацію, виключаємо пропагандистський вплив, я думаю, що ну, певна частина міського населення в мегаполісах, вона здатна, в принципі, запуститися в політизацію і використати там навіть і масові протести, враховуючи там доступ міських мешканців мегаполісів до інтернету, до альтернативних джерел інформації. Що стосується російської периферії, там, вибачте, якоїсь Самарської області чи далекого сходу, Хабарівський край, наприклад, до речі, він продемонстрував ще в свій час, ну, пару років тому назад, неабиякий хист показати центральній федеральній владі всю регіональну міць. Мова йде про, якщо пам'ятаєте, там арештували губернатора Фургала, і при цьому населення Хабаровська фактично повстало. Влада змушена була діяти досить обережно, щоб звести протест на нівець. Але, тим не менш, протесту не було успіху. І тому що периферія російська, вона глибоко консервативна. І навіть
вчорашні події, які ми спостерігали, я багато кадрів дивився, ну як реагували місцеве населення Ростова. Частина дійсно там підтримувала Пригожина, принаймні демонструвала якусь там взаємопідтримку, там готувала їсти цим військовим злочинцям, да? Але ж частина росіян вступала в суперечки і говорила про, ну, хто вас сюди прислав, Путін сказав, щоб ви звідси забиралися, ви що, не чули Путіна? Це говорить про глибоку патріархальність російського суспільства, про оцю не віру, сліпу віру в царя, яку не можна вивчити просто так, за допомоги там певних медійних чи пропагандистських впливів. Це українців гетьмана обрали, гетьмана скинули. Владу не любимо, владу критикуємо, важливий момент об'єднуємося навколо влади. Але для росіян, які живуть в іншій ментальній матриці, ну, така тенденція не є зрозумілою. У них інший наратив, у них інша рамка поведінки і ставлення до влади. Маємо це враховувати, ведучи інформаційну і пропагандистську боротьбу проти ворога, в тому числі і на його території. Ну, населення, за великим рахунком, судячи з того, що ми бачили, знову ж таки, через Ютуб, і не тільки через Ютуб, мало що зрозуміло, що відбулося. Тобто, виходить так, що вони навіть не вірять тому, що бачать на власні очі, якщо їм це не пояснили з телевізора. Тобто вони виходять так, що прийняття рішень, оце от критичний аналіз, це все в руках когось, це не я. От мені сказали формулу, да, от мені розказали план дій, я за цим планом і дію. Тобто виходить так, що це тотально контрольоване суспільство вже через інформаційні технології, але ще тотально контрольоване і через силовий блок. Ми бачили, як силовий блок в цій ситуації повівся. Силовики фактично підняли руки вгору і сказали: «Опс, а ми тут ні до чого». Ахмат сіла свої війська, там кілька десятків годин десь там вони їхали, десь там стояли, не зрозуміло, як не поспішали. Одним словом, ніхто не поспішав виручати Путіна за великим рахунком. В принципі, це теж є сигнал для суспільства, що щось очевидно в ньому не так. Чи є це, знову ж таки, може стати тригером для того самого суспільства, сказати, може нам важливо в цій ситуації вберегти самих себе і щось змінити? І давайте почнемо, може, тоді з царя, або, можливо, самі з себе. Ну, от якісь процеси все одно ж це має запустити. Чи це, знову ж таки, наші, це, знову ж таки, це тільки наші очікування? Ні, це точно не очікування, оскільки мені ви, чесно кажучи, мені поведінка силових, ну, Росгвардії, якщо конкретно, підрозділів ФСБ, виявилася принаймні дивною. Тобто ми спостерігаємо, як колона пригожинських військ рухається по Воронежській і заходить в Липецьку область. Ми бачимо несинхронні панічні дії місцевих федеральних і правоохоронних структур. Ми бачимо кволість Росгвардії. Ми бачимо лише паліативні методи ФСБ, які заходять там лише в якісь вагнер-центри, і все. Це точно знак для Путіна, що в його оточенні були, скажімо так, в голові оточення є сценарій у випадку, коли удар буде по ньому, по Путіну, зайняти нейтральну позицію. До речі, вони розуміють тепер, що цей протокол поведінки, він зафіксований Путіним, і, скоріш за все, зараз буде низка серйозних дуже кадрових змін в Російській Федерації, якщо Путін захоче дійсно зробити роботу над помилками, якщо він здатен на це. Хоча щось мені підказує, що якісь запущені вже руйнівні процеси, і ця точка біфуркації, вона вже пройдена. З іншого боку, ніхто ж не хоче помирати за Путіна. Всі ж розуміють сенс цієї війни, його особистої авантюри та авантюри накачаної пропаганди російського населення. Але російська еліта, яка звикла до ситого життя, до
речей, пов'язаних з сібаритством, да, коли ти там насолоджуєшся життям. Ну, зовсім не хочеться помирати і впрягатися в дурнуваті авантюри пришелепкуватого керівника, який вже втратив зв'язок з реальністю, знаходячись в якихось історичних фантазіях. І це помітно. Найцікавіше, що це Путін вже чітко розуміє і не може, навряд чи зможе щось цим зробити. І частина еліти, яка це розуміє, російської, і вже, скоріш за все, почала діяти. Весь цей фарс, пов'язаний з пригожинськими рухами на Москву, це без зради в найближчому оточенні Путіна не міг відбутися. Від слова завжди. Пригожин, який ризикував і дуже сильно ризикував, пішов на цей сценарій, маючи тверді гарантії когось в Росії серед особистого путінського оточення. Ймовірніше за все, ну це за домислами, поки телеграм-каналів і різних аналітиків російських, які там намагаються демонструвати хоч якісь подобу вільної думки, можливо, є змова Патрушева, який хоче поставити свого сина як майбутнього наступника. Це є такий, є такий сценарій, який називається «Приємник». Ми поговоримо з ним трошки далі, пане Олеже. Вам дуже дякую.